Олена не один рік допомагає чотирилапим. Каже, без цієї справи вже не уявляє свого життя. Тому й не дивно, що Міжнародний день спонтанного прояву доброти Олена проводить теж біля своїх підопічних. Підопічні з радістю чекають на своїх опікунів. Цих собак та цуценят знайшли, коли відловлювали тварин на стерилізацію. Хвостатих волонтери взяли під свою опіку. Провідують щодня. Привозять їхню улюблену їжу – сухий корм і кашу. Сторожа підтримують, наскільки можуть, але, к сожалению, конечно, прокормить їх дуже тяжело, поэтому пришлось приезжать, подкармливать, где-то обустраивать им жилище, начали заниматься щенками, обработки, вакцинации. Психологи зазначають, багатьом людям подобається робити добро. У такий спосіб вони самореалізуються. Тобто, если я делаю доброту, если я оставляю после себя в мире что-то полезное, если я делаю счастливым другого, значит, я живу не просто так. Значит, ну, я хороший человек или просто я могу оставить после себя что-то, что-то доброе, хорошее, светлое. То есть это тоже такая потребность самореализации. Значит, я живу не просто так. Запоріжці, до яких ми звернулися, переконані, допомагати людям потрібно не лише в особливі дні і не чекати за це дяки. А ще підтримка має надаватись від чистого серця. В повседневной жизни, да, мы помогаем гуманитарно, то есть передаем вещи, я лично там свои вещи отдаю. Есть люди, которые нуждаются, мы помогаем перейти дорогу, уступаем место в транспорте. То есть все, что банально, казалось бы, иногда просто благодарим, и это иногда тоже добро. Я в данном случае сторонник всегда помогать. Мы вот с женой, допустим, помогаем волонтерам, которые занимаются животными. Мы покупаем лекарства, да, где-то какими-то средствами помогаем. Для того, щоб волонтери могли допомогти животним. Також варто пам'ятати, допомога буває різною і не тільки фінансовою. Сказане добре слово – теж підтримка. Іноді така увага безцінна та здатна творити дива. Доброта закладена у звичайному, на перший погляд, слові «дякую». А ще у наших повсякденних вчинках. Фахівці кажуть, робити добро треба не лише у свята, а щодня. Чим більше ми допомагатимемо іншим, тим добрішими ставатимемо самі. Анна Крамаренко, Ярослав Кущ, Юрій Поворознюк, телеканал Z.